паніки там такої, яка би дозволила нам вважати ситуацію переможною, також нема. Я би сказав, що це маневрування силами і засобами на південному напрямку. Вони дійсно, як я вже і звертав увагу, що наші спостерігачі на окупованій території доповідають, що дуже багато об'єктів заміновано, дороги, мости, все заміновано, і росіяни організовано відступають, маневрують для того, щоб дійсно заманити українських військових у пастку. Нагадаю, що на цьому напрямку зосереджено найбільш боєздатні підрозділи Російської Федерації, які точно не пристосовані, не призначені за своїм повітряно-десантні війська, вони не призначені для ведення оборонювальних боїв. Це наступальні війська Російської Федерації. І там цілих три бригади.